Після третього разу спокійно не можу пояснювати. Якщо одне те саме сказав, людина не розуміє, ну я не можу з нею розмовляти більше. Це представник популярного в Луцьку ресторану «Чавермето» Валентин Смаль. Саме з ним цієї неділі поскандалили муніципали. Адже вранці під час рейду на вулиці Дубнівській вони побачили сумнівний банер. Тож звернулися до адміністрації закладу, аби перевірити дозвіл на його встановлення. Натомість адміністраторка пояснює нам, вже пан Валентин почала, як то кажуть, розривати його слухавку, бо ж не відала паперовими справами, а мунвартівці відкладати обговорення на потім не погоджувалися. Тож, каже чоловік, у свій єдиний вихідний довелося зірватися і їхати в заклад. Попросив, що вони пред'явили свої посвідчення, двоє пред'явило, третій відмовився, почав там умнішати. На це, каже, розізлився і грубо відповів. Якщо представлятися не бажаєте, звертайтеся до адміністрації закладу офіційно в робочий час. До того ж, у неділю, мовляв, не мав змоги відчинити офіс і знайти документ. Та й зв'язатися з власником, щоб негайно відшукати папери, теж не вдалося. Сам же керує справами цього ресторану лише кілька місяців. Якщо ви вважаєте, що щось незаконно, заповніть протокол. Направляйте нам офіційно на демонтаж, далі ми будемо розбиратися самі в правовому полі. Це мене вивело. Я йшов до машини, він йшов за мною. Нащо він йшов за мною? Що від мене хотів? Казав, почекайте, давайте поговоримо. Я кажу, я не хочу вже з вами говорити, ми дискусія завершена. Відповідний дозвіл на банер, запевняє, мають. Та й встановлений він на паркані приватного будинку. Його власниця, старенька бабуся, мовляв, не проти. Натомість вони їй фінансово допомагають. Почули ми і думку бабусі, яка живе у будинку. Я тут живу, але воно вже не моє. На дітей воно вже розписане, то син дав дозвіл. Ну, щось там, пару раз десь, ніби щось дали, я. Представники муніципальної варти певнять, зі свого боку нічого не порушували. Фізичні або юридичні особи, які бажають розмістити зовнішню рекламу, мають звернутися до ЦНАПу в місті Луцьку та отримати відповідне погодження від виконавчого комітету. Власник повідомив, що такого погодження немає, і в принципі, замість того, щоб поцікавитися, що для цього потрібно, почав здійснювати тиск на інспекторів та погрожувати їм звільненням. Розміщенням реклами у місті займається комунальне підприємство «Луцька реклама». Тож саме до них, каже Роман Кулик, передали звернення про цей інцидент. В свою чергу представники підприємства розповіли наступне. Там нема маркування. Кожна конструкція в місті повинна мати маркування. На маркуванні є власник і контакт, і номер дозволу. З представниками «Чавермето», каже чоловік, це вже не перший конфлікт. Тож вчергове їх зобов'яжуть отримати відповідний дозвіл або демонтувати рекламу. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12-й канал.